Добрий вечір. Ефір телеканалу АТR продовжує наша програма. І я, її ведуча Альвіна Сидбулаєва. Вітаю вас. Сьогоднішня тема – допомога дітям політв'язнів в окупованому Криму. І перед тим, як розпочати бесіду, пропоную послухати учасників та організатора акції, яка сталася сьогодні. Они, чтобы чувствовали там уютно, чтобы они были спокойны за своих пап, и чтобы они были здоровыми. Их там в Крыму 1000. Потому что некоторые там заболели, некоторые отцы ушли от них, потому что они пошли защищать Крым. Хто дасть більше? 2500 гривень за шляпу Джамали. 2500 гривень 3 продано. Як вас звуть? Вячеслав? Ну, что здесь будет продаваться шляпа Джамала, я об этом не знал. Для меня это стало неожиданностью. За 3 прошедші акції ми зібрали разом з вами 100 тисяч гривень. Так, це дуже невелика сума, але ми це робили щиро. Потрібну благодійну акцію. Їм потрібно мати розвиток, мати швидкість. Гість нашої програми Аніфія Курціїтова, керівник кримської родини, яка саме і організувала благодійну акцію. Вітаю вас, Аніфія Ханум. Салам алейкум. Аніфія Ханум, як відбулася сьогоднішня акція? Розкажіть, будь ласка. Ми сподіваємося, що добре відбулася. Ми дуже старалися, щоб все було добре, намагалися допомогти, як і завжди. Ця акція саме для того, щоб допомогти дітям з Криму. Як це, коли виникла така ідея, щоб організувати цю акцію? Ця ідея виникла рік тому. Ми зустрічалися тут в Києві з кримськими активістами, зустрічалися з іншими. Наші члени були громадської організації і думала, що треба щось тут робити, але що саме не уявляла на той момент. Але вже згодом підтримали також цю ініціативу Меджліс кримськотатарського народу, Ісламський культурний центр, також Міністерство з питань тимчасово окупованих територій і та багато інших людей, які самі таким чином ми вирішили, що саме буде на цих акціях. Це майстри, треба їх теж сказати, майстри такі. А хто саме з майстрів? Рустем Скібін, Ельміра Катакі, є також українські, які з нами весь час. Це Олег Ковсієнко, який приїжджає з Харкова. Він дуже такий майстер плетіння макраме, він плете такі тамгі та браслети в патріотичних кольорах. Також є Ольга Машевська, вона відомий український волонтер та художник, вона також підтримує. Тобто вже багато людей, кого ця акція об'єднала. Тобто що така мета є і об'єднати людей тут на Україні, бо на цих акціях ми дуже часто чуємо від людей, що вони про це не знають, не чули. Також хочу сказати, що, напевно, найбільшу таку на себе відповідальність за цю акцію беруть наші батьки громадської організації, які дуже багато чого готують, твори творять. Діти старанно готуються до кожної акції, дуже багато малюнків, саморобків. Це все дитячими руками і, власне, батьки, діти, вони кожної думки про Крим. Все це, я думаю, що дуже щиро. Ті, хто хоче долучитися до нас в ефір, ви можете зателефонувати, і на екранах зараз з'являться телефони. Приєднуйтеся та долучайтеся до нашого ефіру. Аніфія Ханум, а вже декілька разів ви організовували такі акції. Розкажіть, будь ласка, чим вони відрізняються один від одного? Перша сама акція вона відбулася 11 грудня минулого року. Вона якраз перша акція була в стінах парламентської національної бібліотеки, як і сьогодні. Сама перша акція
відбулася, мені здається, дуже вдало. І допомога тут велика в бібліотеки, яка дуже нам допомагає не тільки приміщенням, але й все там обладнати, підготувати. Після цього була акція в Верховній Раді України, де відбувався День Криму, і під час якраз цього заходу була акція «Рука допомоги». Потім була ще акція в університеті Шевченка. Теж університет Шевченка, вони самі нам запропонували теж там провести, і вдячні саме Інституту філології, які там базуються, це була така їх ініціатива. І ще одну акцію зробила школа 165-та, це місцева школа міста Києва 165-та, де базується наш Кримськотатарський культурний центр. До речі, хочу сказати, що в той школі постійно навчається лише одна кримськотатарська родина. І всі інші українці, але вони так само провели цю акцію самі своїми силами. І ось сьогодні була вже 4-та така акція. Тобто долучаються до акції також і люди інших національностей, так? Так, так. Сьогодні на акції вже були і українські майстри, були українські керамисти. А хто саме? Махне, здається, я можу трошки помилятися з його прізвищем. Додали сьогодні видавництво «Веселка», вони привезли багато дитячої літератури. Просто люди, наприклад, Андрій Іванець, історик, він кожного разу приносить різні свої книжки, і вони всі реалізовуються, тобто він допомагає. Багато всього приносить і допомагає Ісламський культурний центр, я вже казала. Кожного разу Кримськотатарський ресурсний центр готує фотовиставку цих портретів політв'язнів. Тобто долучаються люди. Долучилися цього разу також і Джамала. Що вона запропонувала? Ну, я взагалі хочу сказати, що Джамала, вона не тільки нам відома як співачка, а ще вона дуже-дуже патріотична, наша кримська татарка. Вона цікавиться і нашим центром, ми їй дуже вдячні, що вона приходить до наших дітей. Діти її шалено люблять і за щирість. І так само до цієї акції вона долучилася. Сьогодні був вперше у нас аукціон. Більше всього ми за нього турбувалися, тому що не було у нас такого ще досвіду. Але для першого разу, мені здається, непогано. І думаю, що наступні наші такі акції, вони вже будуть обов'язково з аукціонами і приєднаються більше людей. Ви, як ви сказали, був сьогодні також і аукціон. Скільки вдалося зібрати грошей? Вдалося 2500 гривень за цей аукціон, саме за шляпу. А загалом? А загалом 48 тисяч 50 гривень вдалося сьогодні зібрати. Як ви плануєте продати? Чи ви спілкуєтеся особисто з родичами політв'язнів? Ми передаємо активістам прізвища, імена яких я не зможу сьогодні, звичайно, назвати, але ми 100% знаємо, що вони підуть цим родинам. А знайомі з цими дружинами з політв'язнів, взагалі про їх долю? Особисто, може, через інші зв'язки? Так, деякі родини я знаю, дуже багато років знаю, деякі з тих місць, звідки я, деяких знаю ще дуже далеко. Тобто деякі родини знаю, про деяких чула. Не всіх знаємо. А хто цього разу долучився вперше? Що вони представили, що вони сьогодні показали? Керамісти, українські майстри долучились, і видавництво «Веселка» були вперше. Ще були з Ісламського культурного центру, теж вони багато солодощів принесли, це були нові люди. Також там багато було різних товарів, навіть не з усіма ще познайомилися, хто приходив сьогодні на акцію. Зараз у нас є телефонний дзвонок. Слухаємо. Добрий вечір. Алло. Добрий вечір. Представтеся, будь ласка. Селям алейкум. Селям алейкум. Меня Ислам зовут. Яке ваше запитання? Не запитання. Хочу поблагодарить УНИСЕФ за все, что она делает. За то, что она собирает такие вещи, организовывает такие акции. В принципе, все. Дякуємо вам.
Аніфі Ханум, а ваша організація займається не тільки ж благодійною акцією, ще з чим займається ваша організація? Розкажіть, будь ласка. Ну, 3 роки тому ми вирішили, такі активісти, можна сказати, такі активні батьки міста Києва, вирішили те, що нам потрібно для дітей створити такі умови, щоб наші діти тут вдали від батьківщини, не забули кримськотатарську мову, культуру. Тому прийняли рішення створити тут організацію, яка попікувалася дітьми. Так і, можна сказати, створилася кримська родина. На той час це було десь 3-4 родини, але зараз набагато більше родин. І вже 3 роки, вже можна сказати, що це такий культурно-освітній центр, він створений, він 3 роки постійно працює, де навчаються діти з кримськотатарській мові, музики та танцям. Тобто це постійна наша, можна сказати, робота. Акції ми не планували, не думали, але це такий, можна сказати, поклик душі. Ми дуже раді, що ми можемо чимось допомагати. Власне, для нас це дуже важливо. І особисто дуже активно приймають участь саме і члени цієї організації, так? Батьки? Так. Більшість всього якраз проводять вони. Я навіть не знаю, як сказати. Я, може, в ефірі скажу їх, що я їх дуже сильно всіх люблю. Це дуже величезна команда батьків. Усі викладачі, вони всі на акції сьогодні були. Тобто у нас 7 викладачів, всі були сьогодні на акції. Вони всі допомагають, діти. Тобто дуже велика така вже команда, справжня родина. Повертаюся до справжньої родини, до вашої організації. Там проводять і мова, і література. Які часи, хто саме діти, возраст який? Ну, заняття проходять 2 рази на тиждень. Середа – це ввечері, та субота майже протягом всього дня. 3 групи у нас вікові дітей. Це зараз вже є дітки з 4 до 6 років група, друга група – це з 6 до 8 і вже третя – це до 12 років група. Вони всі якраз повний день суботу навчаються цим 3 предметам. Вони теж готуються до благодійної акції і також приймають участь. Як вони долучаються до акції? Ну, ще спочатку, коли ми тільки готували першу акцію, діти, поки займаються діти на уроках, ми в окремому місті, батьки всі якраз це все готуємо. Вони це бачать, вони це чують в родинах. І майже всі родини дуже-дуже патріотичні, це такі самі діти. І ось їх бажання було також щось робити. Вони ці свої малюнки, які намалювали сьогодні і під час інших акцій, вони їх реалізовують. І для них це дуже-дуже, як сказати, важливо, що вони теж беруть участь, цьому допомагають. Власне, вчора для мене була така новина, я побачила у своїх дітей в Вайбері групу «Кримські татари». І ця група – це вже діти нашої організації. І про що вони розмовляють? Вони розмовляють, які ти вже малюнки заробила, як ти готуєшся до акції. Для мене це було дуже вчора така, як сказати, ми розуміємо, що вже є патріоти. Ми їх, можна сказати, самі виростили. Тобто вони дуже молодці. Багато дітей за останній час в вашій організації? Ну, хочу сказати, що минулий рік ми закінчували, десь було трошки більше 40 дітей. В цьому році у нас 70 дітей прийшло, 70, трошки більше. Це пов'язано, що вони виїжджають на материкову частину країни, так? Більшість так, що люди виїжджають. Але є декілька родин, які не чули про це, от дізналися і прийшли. Повертаючись до благодійної акції, хотіла спитати, чи допомагає якась держава, підтримує, може вони теж долучаються, може депутати є серед них? Хтось підтримував? Так, на минулих акціях дуже нас підтримував Георгій Логвинський, але ж знову ж таки, вперше це наші лідери, які на всіх акціях допомагають, підтримують. І Мустафа Ага, Ріфат Ага. Сьогодні не було Георгія Логвинського, але всі минулі акції він дуже-дуже допомагав. Саме те, що в Верховній Раді була акція, теж була його ініціатива. Тобто сьогодні були депутати місцевих рад, декілька депутатів, був міністр з питань тимчасово окупованих територій, також
Ну, як можуть, залучаються. Хотілося б, звичайно, більше. А як вони допомагають вашій організації? А наші організації допомагають, напевно, більше з боку Меджлісу кримськотатарського народу. І інформативно, і підтримку ми від них відчуваємо. Поки так. Але цього року знаю, що у вас були зміни. Так, у вас нові обладнання з'явилися. Як зараз вчаться діти? З чим вони користуються? Так, це було дуже великий подарунок від турецької агенції співробітництва, турецької компанії державної. Вони нам дуже багато чого зробили в школі. Вони відремонтували декілька приміщень. Майже всі класи, де займаються діти, відремонтували. Обладнання дуже потрібне нам встановили. Ми їм дуже-дуже за це вдячні, тому що умови для проведення уроків набагато краще. Наприклад, уроки музики вже проводяться із інформаційним матеріалом на інтерактивній дошці. Тобто є багато музичної апаратури, яка дуже потрібна була, і мікрофони, і все інше. Ми їм дуже вдячні, це дуже велика допомога. Зараз є дзвінок. Вітаємо. Добрий вечір. День добрый, с Мурманска вас беспокоит. Смотрю прямой эфир, очень нравится. Анифе лучшая, слава Украине. Если бы таких было побольше в Украине, войны бы вообще не было. Спасибо ей большое. Дякуємо. Це дзвінок. И Крым это Украина. Обнимаю всех. Дякуємо. Цей дзвінок був з Росії. Так, дуже цікаво. Мурманськ. Дуже цікаво. Хочу сказати, я не рахую, що я щось таке дуже роблю. Як і всі люди, всі, що чимось зараз допомагають. Зараз є скайп, з нами дружина політв'язня Еміра Сінакуку, Мір'ям Ханум. Селям алейкум. Мір'ям Ханум, у нас в гостях сьогодні Аніфе Куртєєва, саме одна з організаторів благодійної акції, яка сьогодні відбулася. Як ви, чи відчуваєте ви підтримку з материкової частини України? Огромное спасибо. Хочу выразить огромную благодарность за всех, кто поддерживает нас в эту тяжелую минуту в данной ситуации. Конечно же, ощущаем поддержку каждого, кто торопится помочь нам, поддержать нас. Известно, что полтора года уже дети живут без отца. Расскажите, как они реагируют, как у вас сегодняшние дни проходят в Крыму? Сегодня, кстати, ровно год и 9 месяцев, как арестовали Мирусина. И на протяжении всего этого времени нас поддерживает весь наш народ. С самого первого дня, как в Коране говорится, поддерживать нуждающихся и соседей. Вот так мы ощущаем эту поддержку с самого первого дня. Детям, конечно, очень сложно. В день обыска, когда Бекир мне сказал, что вот точно так же НКВД вывозили моего Харбаба, и вот я в этот день поняла, что ребенок уже стал совершенно другим, повзрослел, и такой новый этап у нас в жизни начался. Сложно детям без отца, потому что отец был примером такого, знаете, достойного очень человека, не просто на словах говорил, а вот именно являлся примером того мусульманина, о котором говорится в хадисах пророка, каким он должен быть, и продолжает оставаться им, верным своим принципам, терпеливым, стойким, как и все братья. И наши дети, видя пример своих благородных отцов, являются такими же достойными детьми. За год и 9 месяцев сколько раз вы смогли встретиться с супругом? Мне дали одно свидание официальное.
детям 2. Они были еще с бабушкой. Свидание, если вкратце, это очень долгое ожидание в течение 6-7 часов, и потом этот час, который дают на свидание, пролетает буквально за секунды. Такое затертое очень стекло, грязно-мутная трубка, через которую не слышно друг друга. И, в общем, ты сидишь, настраиваешь контакт, пытаешься поговорить, время уходит. В общем, детям тоже очень сложно пришлось на этом свидании. Но в целом, Аллаха в шкуру, виделись, и немножко легче стало. Но вашему сыну стало плохо на свидании. С чем? Можете рассказать, вот, что было, что послужило, что он рассказывает? Ну, возможно, такой, знаете, у него период сейчас и переходный, и сложный в жизни. И вот, как я и говорила, отец для него пример очень положительного человека. И вот он увидел его за решеткой, с его стороны решетка, отец за решеткой вот на свидании этот. И картина как-то очень эмоционально его подкосила, и ему стало очень тяжело. Он говорит, мне очень тяжело стало увидеть бабаку за таким вот стеклом, за этой решеткой, и в трубку, которую я его не слышу. Сложно. Вот. Он вроде бы еще и ребенок, но в то же время взрослеет. И вот все это в голове маленького ребенка как-то сложилось, и он потерял сознание. А как общаетесь сейчас с ним? Если вам уже всего лишь один раз за год и 9 месяцев удалось пообщаться? Виделись вот в сентябре. Теперь снова написали заявление, ждем ответа на свидание. Больше не видимся, потому что закрытые судебные заседания, и нас даже в здание суда не пускают. Раньше мы могли его увидеть, как проводят по коридору, там дети могли мельком увидеть в зале суда. Хоть и не разрешали общаться, но ты могла увидеть, как он выглядит, как он вообще себя чувствует. Сейчас мы вообще его не видим, только на свидании. Расскажите о процессе, о судебном процессе, есть ли какие-либо изменения? Изменений вообще в этом деле нет. Вы знаете, это очень шаблонное дело, как мы уже видели у Севастопольской четверки, которые уже отправлены по колониям. Вот на очереди идет наша ялтинская группа. Сейчас у них закончилось следствие, и дальнейшее, вот, где будет суд проходить, и все это будет решаться в ближайшее время. В Ростове это или как-то здесь, может, выездные суды. Ждем разрешения этой ситуации. А в самом процессе, в самом деле никаких изменений. Какой результат вы ожидаете от этого так называемого суда? Ну, к сожалению, знаете, здесь ничего такого положительного исхода не приходится ожидать, потому что, видя, как все проходило и по экстремистским делам, и по террористическим, все идет к тому, что будет обвинительный приговор и какие-то очень абсурдные и сумасшедшие сроки. Невим Ханум, на этой неделе вас вместе еще с женами других политзаключенных задержали на административной границе с оккупированным Крымом. Расскажите, сколько часов вас держали? Что хотели спецслужбы или кто-то, или пограничники, которые допрашивали вас? Нас продержали там более 6 часов, около 7 часов. Это с 6 вечера до часу ночи. Пограничники увидели группу девушек в платках. Конечно же, это для них стало определенным сигналом. Потом, скорее, в базе, возможно, есть эти фамилии наши, и они нас провели там уже на опрос
вызвали ФСБ, вызвали огромный автозак с сотрудниками. В общем, такая, знаете, очень нагнетающая была обстановка. Очень много спрашивали, в основном, с какой целью мы пересекали границу Украины, куда вы ездили. И у меня лично не спрашивали, но вот потом, общаясь с девочками, у всех спрашивали обо мне, как долго они знакомы со мной, и кто куда выезжал, там, в Турцию, далее, кто и какие мужья какие мечети посещают, носит ли муж бороду. В общем, все в таком роде. И это все длилось 6 часов? 6-7 часов, Да, правильно? да, получается, по одному вызывать, опрос, допрос, это каждый, там, в зависимости от того, в каком она состоянии, потому что одной стало плохо, девушке, ей вызвали скорую, это тоже там не быстро все разрешилось, скорая ехала очень долго. На опрос каждый где-то уходил полчаса 40 минут. Вот в итоге получилась такая длительная процедура. Что вы думаете, это было сделано для того, чтобы вас запугать? Или что они преследовали, на ваш взгляд? На мой взгляд, субъективный, увидя нас, они, конечно же, решили не упустить случай оказать определенное давление на нас, на наши семьи, на наших мужей, в конце концов. И они очень пытались у нас у всех что-то узнать, не знаю, может быть, для того, чтобы собрать определенную информацию снова. Понятно. Çok sağ olun Meryem Hanım, что присоединились к нашему эфиру. Çok sağ olun. Що ви думаєте, Ніфія Hanım? Я думаю, що їм дуже-дуже важко, але мені б хотілося їм сказати, наприклад, у мене батька не стало в живих, коли мені було 12 років. У них, слава Всевишньому, всі батьки живі, крім Рішата Метова. Тому я думаю, що обов'язково все буде добре. Аллах сабр версен, Аллах саулух версен. Як ви вважаєте, чим материкова частина України може допомогти дітям політв'язням, дружинам, які залишилися без батьківського виховання? Ну, перше, це законопроект, який вже подан. Він має бути підтриманий, і держава має допомагати офіційно цим родинам. Тому що всі ж розуміють, чому кримські татари більшість, чому так. І, власне, думати, це добре, що є волонтери, що там допомагають дуже великі купа людей, активістів, що ці родини, вони не самі. Але це має бути державна підтримка з боку держави, постійна, до того часу, як вони не будуть вже вдома зі своїми родинами. Мають бути якісь лагеря для цих дітей. Ну, багато чого можна зробити, але це має бути з боку держави. Угу. А з боку держави маєте на увазі, щоб вони організовували для дітей виїзд саме з півострова, так? Ну, перше, це законопроект, який подан, перший. Друге, це багато різних установ і організацій, які б могли цим займатися. Тобто цим треба займатися. Одної допомоги волонтерів, людей дуже мало. І кожен, хто працює в державному уряді, вони мають розуміти. Ми весь час про це кажемо, що там майже всі родини багатодітні. Ми кажемо, що там 3-4 дитини – це дуже мало. І багато дітей, 5-6. Сьогодні також ми сказали, що вже є родина, де 12 дітей, і дружина чекає 13-ту дитину. Взагалі не уявляєш, як вони кожного дня треба нагодувати, відправити в школу, садочок. Як це відбувається, дуже важко навіть подумати. Тому і звертаємося, думаю, що багато для цього робить і лідери, і міністерство, сподіваємося, що це все буде. Будуть гарантувати права цим родинам і займуться їми дітьми також. Ваша допомога, яку ви робите дуже часто, так? Ви це робите
так через кожне 4-5 місяців? Чи як ідея, коли вже потрібно саме організувати? Ну, ми спочатку думали, що раз на 2-3 місяці ми це будемо робити. Ну, можна сказати, почти так і відбувалося, але розуміємо, що треба робити частіше. Будемо сподіватися, ми зараз думаємо над трохи іншими форматами цих акцій. Тобто будемо готувати благодійний концерт з участю наших дітей і інших представників культури. Також от зараз думаємо, як далі будуть такі акції проходити. Угу. І на цьому тижні було... На цьому тижні окупаційна влада знову була така хвиля обшуків в окупованому Криму в будинках 6 кримських татар. Зараз до нас приєдналися адвокат та правозахисниця Лілія Гремічі. Лілія Ханум, селям алейкум. Алейкум селям. Сьогодні наша гість також Аніфе Куртєйтова. Саме вона одна з тих, хто організовує акції на допомогу дітям політв'язнів. А ви на цьому тижні допомагали тих, кого окупаційна влада заарештовувала та проводила обшуки. Це Ситомир Ситомиров з Бахчисарайського району. І ще відомо, що ще один кримський татарин, його затримали на 15 діб. А яка доля людей, які на цьому тижні були такі облави, обшуки, в яких будинках? Ну, на этой неделе в Крыму прошло 5 обысков в домах крымских татар. По результатам обысков было задержано 2 человек. Это Ситомир Ситомиров и Меджитов Абдураман. Меджитову Абдураману был назначен административный арест за так называемое административное правонарушение, а Ситомир Ситомиров отделался штрафом. И эти люди, это активные люди, которые занимают активную гражданскую позицию в Крыму, которые освещают всю ситуацию с правами человека, с нарушениями в отношении коренного крымско-татарского народа. И именно за это они подвергаются преследованиям. Это происходит постоянно. И точечно, скажем так, пытаются погасить активность, пытаются изолировать от информации, от того, что происходит в Крыму. Но на сегодняшний день это не является действенным. Крымско-татарский народ никогда не был трусом, никогда не был пугливым и имеет огромный опыт мирной борьбы. И методами репрессий, методами подавления не удастся погасить активность крымско-татарского народа, не удастся запугать людей. Наш народ, культура нашего народа основывается на том, что мы привыкли поддерживать друг друга, поддерживать единоверцев, соседей. И это основа нашей культуры. И в своих выходах на обыски, в суды и так далее люди показывают эту поддержку. И это очень четко проявилось именно при задержании группы женщин на контрольно-пропускном пункте Чаплынка. Когда, узнав через соцсети о том, что были задержаны жены политзаключенных, большое количество людей, просто почувствовав свою ответственность за этих женщин перед Всевышним, выдвинулся на Чаплынку для того, чтобы помочь решить эту ситуацию, для того, чтобы вызволить этих женщин из так называемых когтей пограничников. Наш народ показывает, что он един, независимо от различий во взглядах, независимо от позиций. Мы готовы поддерживать друг друга в любой ситуации. И никого из нас не пугает то, что мы впоследствии можем быть привлечены к административной или к иной ответственности за то, что мы выходим на обыски, за то, что мы выходим в суды. Нас не удается этим запугать. Связываете ли вы последние обыски с активистами Крымской солидарности? Но на самом деле крымская солидарность, она приобрела широкий резонанс. И мы на сегодняшний день видим, что крымская солидарность
весь крымско-татарский народ является крымской солидарностью, потому что именно при помощи людей удается удерживаться, скажем так, в рамках закона, не переступая закон и при этом не оставляя наших единоверцев и наших соотечественников без поддержки. Это и материальная поддержка детям политзаключенных, это и какие-то решения каких-то бытовых вопросов, как, например, дрова на зиму, уголь на зиму, какой-то ремонт, больницы и так далее. То есть весь крымско-татарский народ, несмотря на то, что он не принимает участие в заседаниях в крымской солидарности, фактически является участниками и членами этого объединения посредством своей помощи, финансовой помощи, моральной помощи, своими молитвами за этих людей угнетенных и просто переживаниями. Лилия Ханум, а вы, как и адвокат и правозащитница, и ведете дела крымских татар в судах, хватает ли адвокатов в судах, чтобы защищали права крымских татар? Адвокатов в Крыму не так много, которые готовы жертвовать какими-то своими делами, своим временем и готовых выступать вот в таких процессах. Эти процессы не приносят каких-то дивидендов. Это процессы, которые, наоборот, подразумевают прессинг со стороны властей. Но, тем не менее, мы видим, что количество людей, готовых стать на защиту наших единоверцев, наших соотечественников, оно с каждым днем увеличивается. Как работает с адвокатом, учитывая, что за последние 3,5 года оккупации и все эти аресты нет, скажем так, оправдательного приговора, да, в Крыму? Да, действительно, оправдательного приговора нет, и в принципе его быть не может, потому как это заказные процессы, и мы это понимаем. Мы приходим в суд, и мы проделываем свою работу качественно, так как мы ее бы делали, если бы мы бы получали за это какие-то большие дивиденды. И мы постоянно ощущаем прессинг на себе. Но когда ты встречаешься с детьми политзаключенных и смотришь в эти чистые детские лица, и при этом ты сталкиваешься с серьезным взрослым взглядом, ты не можешь вести себя иначе. И ты понимаешь, что это тот мизер, та маленькая помощь, которую ты можешь им оказать. И это то, что, возможно, мы надеемся, спасет нас в судный день от наказания Всевышнего за то, что мы не оставались равнодушными к их беде, за то, что мы не оставались бездеятельными. И мы понимаем всю ту ответственность, которая лежит на нас. И мы понимаем, что мы можем быть подвергнуты какому-то давлению со стороны властей. И несмотря на то, что, возможно, в следующий раз одним из обыскиваемых мест будет мой дом, и будет давление на меня и на моих близких, я не оставлю эту работу. Я очень хорошо помню хадис, в котором говорится: «Не уверуете вы до тех пор, пока не будете желать своему брату поверить того же, что и себе». И я, укладывая вечером своих детей спать, всегда думаю о тех детях, которые сегодня легли спать без своих отцов. Лилия Ханум, как на ваш взгляд, почему все-таки крымские татары попали, скажем, под прицел спецслужб ФСБ? Это однозначно. Крымские татары являются коренным народом в Крыму, и от их позиции, от их мнения зависит решение на международном уровне. Но крымские татары не приняли ту ситуацию, которая сегодня есть в Крыму, и не дают своими протестными акциями, своим настроением создать картинку благополучия. Çok sağ olun Лилия Ханум, что присоединились к нам в эфир. Çok sağ olun. Анифі Ханум, щодо повертаючись до теми допомога дітям-політв'язням, вже підсумовуючи всю акцію, чи плануєте вже наступного разу? Як це буде виглядати наступний раз?
Я вже говорила про те, що будемо змінювати формати. Ми думаємо про благодійні акції. Але я хотіла ще додати до Лілії Ханум, яка зараз сказала дуже важливу річ, про яку теж ми завжди думаємо, коли готуємо ці акції. Що одного дня всі батьки будуть в своїх родинах, і я сподіваюся, обов'язково це буде, що ми всі разом в Криму десь зберемось на свій байрам. Тоді нам буде трохи, як сказати, зручніше дивитися їм в очі, що ми в цей час скрутний, ми не були байдужими до них. Тобто ми не жили своїм життям, ми думали теж про них. Це от важливо, і це буде завжди мотивувати, що ми один народ, ми завжди будемо друг другу допомагати. Де б ми не жили, тут чи в Канаді, де теж наші співвітчизники допомагають. В будь-якому місті маємо залишатися одним народом. Цього разу долучилися до акції також колишні вже політв'язні Ільмі Умеров і Ахтем Чийгоз. Як ви прийняли їх сьогодні? Це було дуже приємно, і ми сказали про те, що в минулих рази, які відбулася акція, саме в цій бібліотеці було дуже багато наших заходів, були молитви, дуа саме за людей, щоб вони вийшли. І бачите, вже є такі приємні новини, коли можемо сказати, так, ми минулого разу читали про них дуа, а вони вже з нами. Тому для нас, хоч і такі сумні заходи, але є трішки радості, що вже хтось з нами. Це дуже добре. Наступні 40 хвилин ми будемо спілкуватися з заступником голови Меджлісу Ільмі Умеровим. Залишайтеся на телеканалі. Через декілька хвилин приєднайтеся та подивитися наш ефір.